Третій рік поспіль у Вінниці відбудеться фестиваль позашкілля, дитячого оздоровлення, розваг, моди та краси «Розвивай Ликфест». Два дні – 31 серпня та 1 вересня – дитяче містечко «Розваг». Її учасники – центри позашкільного розвитку, іноземних мов, танцювальні студії, спортивні секції, вокальні гуртки та модельні агенції. Окрім «Розваг», на фестивалі діятиме оздоровча зона, на якій можна безкоштовно перевірити стан здоров'я дитини. А 1 вересня кожен відвідувач заходу зможе прийняти участь у розіграші путівки до Європи. Вхід вільний. Сам меседж фестивалю в тому, щоб мама, тато, дитина після 1 вересня прийшли до нас на фестиваль і подивилися, власне, що це таке, да? Який гурток, яка секція підходить саме їх дитині. Я думаю, що допоможе досить батькам знайти той напрямок розвитку їхніх дітей. І назва сама говорить за себе, «Розвивай Ликфест». Тому я думаю, що потрібно всебічно підтримувати такі заходи. І Вінницька міська рада на чолі з Сергієм Анатолійовичем Моргуновим підтримує даний захід. І ми радіємо, що таких заходів у нас є в Вінниці багато.